Перед початком вистави школярів у театрі зустрів естрадно-симфонічний оркестр з композиціями воєнного періоду. Про те, як розпочалася Велика Вітчизняна війна, учням розповів учасник бойових дій, полковник у відставці Костянтин Позняков. І от 3:45 мільйонна германська фашистська армія, более 4000 самолетов, более 4000 танков, 40000 орудий нарушают нашу государственную границу Советского Союза и начинают углубляться в вглубь нашей страны. Применяя всю мощь огня на наши населенные пункты, на мосты, на переправы, на города. В это утро, 22 июня, уже был плач, крик наших детей, пограничников. На емоціях, переживаннях та розповідях герої вистави «Ода радості» допомогли школярам більш реалістично зрозуміти, що таке війна. Події у виставі відбуваються в зруйнованій церкві. В першій дії священник, який залишився при церкві, цитує початок Біблії, де говориться про створення Богом людини. Творець, здійснюючи свій задум, був упевнений, що люди житимуть мирно і щасливо. Та люди вигадали війну. Хотілося б нашим дітям, внукам, щоб цього далі не було. Я думаю, что все будет нормально. И это вот сейчас события, которые есть, они устранятся. И я надеюсь, что будет мирный период, и Украина снова будет мирная, спокойная и богатая. Друга світова війна назавжди залишилася трагічною сторінкою в історії нашої країни. Ветерани, які пережили жахіття тих років, звертаються до нащадків з проханням, аби ніколи не було війни.